Усією громадою у Голобах Ковальського району відзначили 60-літній ювілей з дня надання населеному пункту статусу селища міського типу. Нині Голоби – центральна садиба об'єднаної територіальної громади, тож до святкування долучилися і мешканці старостатів. Відзначали гучно, з піснями і танцями, а традиційна акція «Рушник єдності» стала особливо символічною. Розпочалося святкування Дня селища Голоби урочистим богослужінням у Свято-Георгіївському храмі. Його звершили більше десятка священиків із Волині, Рівненщини та Луганщини. Після того мешканці громади традиційно розіслали рушник єдності. Цього року він простягнувся у 4 напрямках, символізуючи громаду, яка об'єднала Голоби з 3 сільськими радами. Ми бачимо Майданську колишню сільську раду, Новомосирську, Поповичинську та й Голобську. Тішуся і радий, емоції переповнюють від того, що ми тільки що побачили. Дякую всім, хто долучився, взяв участь у рушнику єднання. Він дійсно нас сьогодні об'єднав. Танцювальний флешмоб, який підготували юні мешканці Голобської громади, продовжився урочистим відкриттям Центру сімейної культури. Нині його відвідують півсотні родин. Центр сімейної культури має завдання створити територію, яка дозволить батькам, дітям мати більш глибший діалог, ніж є. Для того, щоб будувати сім'ю, було легше на основі віри, на основі цінностей. Свято продовжилося виступом колективів і частуваннями від старостатів об'єднаної громади. Приміром, колоритний фольклорний гурт «Молодички» з Нового Мосора звеселяв громаду народними піснями. А у неї мужичище не пускає погуляти на ігрище, не пускає погуляти на ігрище. Відремонтовані дороги, заклади культури та освіти, сучасний центр надання адміністративних послуг – це далеко не всі здобутки об'єднаної територіальної громади, до якої невдовзі приєднається ще одна сільська рада. Тож привітати голобчан із поважною датою приїхали представники обласної та районної влади. Ми сьогодні бачимо, наскільки успішно розвивається Голобська громада. Вона в нас одна із основних. Сюди дуже багато людей приїжджає подивитися, як це відбувається, поговорити з іншими людьми. Тут буде опорна школа, тут буде розвиватися районний спорт. Мені видається, що сьогодні ось ці усміхнені люди, мешканці Голоб, об'єднаної Голобської громади, це найкраща відповідь скептикам на те, чи успішна реформа децентралізації, чи потрібно це робити. Мешканці громади за вагомий внесок у розбудову та процвітання селища отримали дипломи і подарунки. Вже традиційно цього дня відбулася народна лотерея, головний приз якої – холодильник – виграла молода родина з Голоб. Завершилося святкування виступом знаного в області колективу «Резус Блюз», для учасників якого селище є рідним.